Попри холодну пору року, мешканці реабілітаційного центру для бурих ведмедів у Соневирській Поляні досі не впали в сплячку. Зараз туристичний сезон не такий, як завжди. Ви самі розумієте, такі події в Україні. Є ведмедики в нас. Дуже гарні, реабілітаційний центр бурого ведмедя. І зараз якраз такий час, бачите, температура дозволяє те, щоб ведмедики не впадали в сплячку. Вони собі ходять, гуляють, можна на них подивитися, гарно поспілкуватися з ними, як то кажуть. Деколи пощастить навіть туристу побачити, як працівники національного парку їх годують. Побути в гармонії з природою люди сюди приїздять звідусіль. Кажуть, враження гарні, а головне тут тихо і спокійно. Поки що це перша наша зупинка. Ми побачили ведмедів на Синевір. Я вже була там на Синевірі. Враження дуже гарні, природа захоплює. Так що я думаю, що куди б ми не пішли, завжди є що подивитися і враження будуть позитивними. Такого роду спілкування з природою заспокоює і відволікає. Очень, даже от сирен этих вечных, вообще очень помогает, да. Завітали до вашого курорту, краєвид гарний, ведмеді гарні, все гарне, дуже подобається все, абсолютно. Приїхали сюди перший раз відвідати краєвиди Закарпаття. Приїдемо ще. Дуже гарно. Всім бажаємо, щоб приїжджати сюди, всім відвідувати. Сюди треба їхати, розвивати. Це все наше майбутнє. І наша країна сама гарна. Слава Україні! Ведмеді хоч і сонні, проте позують для відвідувачів уздовж огорожі. У нас хлопці військовослужбовці. Ми їх витягнули на 2 дні відпочити, тому що вони постійно знаходяться там на сході. Вони бачили, були, як вони була. Танцюють, так класно, взагалі супер. Ми в захваті, дуже захват. Гарно. Дуже класно. Ми багато де так побували, що бачили, але стільки багато місцення. Найбільших хижаків України можна побачити і на інформаційному стенді. Тут ви зможете поміряти свій ріст у співвідношенні з розмірами тварини. Один з найнебезпечніших лісових хижаків за огорожею може здаватися дуже навіть милим. Проте люди далеко не завжди усвідомлюють, наскільки небезпечною є зустріч з ним у дикій природі.